Тарас Чорновіл політолог, народився 1 червня 1964 року у Львові. За освітою правознавець, народний депутат України 3, 4, 5 та 6 скликань. Вітаю всіх глядачів телекомпанії Ра з вами Тетяна Гончарова. А в цій студії народний депутат України попередніх скликань нині політолог Тарас Чорновіл. Обіцяли нашим слухачам розпочати з вами розмову з того, що відбувається на Донбасі. Конкретно хочу послатися на інтерв'ю Юрія Воропаєва, народного депутата, юриста, який він дав нещодавно виданню страна ЮЄ, не зважаючи на видання. Хтось ставиться до нього по різному. Це конкретно інтерв'ю з, люди... з людиною, яка розмірковує про долю мінських. Угод. Воропаєв пише про те, що ми мусимо їх виконувати, і у випадку їхнього невиконання, перспектива перевиборів буде дуже реальна. Також він пише про те, і говорить про те, що зараз я вам дослідно зацитую: Давайте. Що побоюється Україна, що будуть збройні угрупування сепаратистів, потім всім кермувати. Але Воропаєв Уговорить. после проведения выборов на Донбассе в полном объеме возобновится действие украинского законодательства. Соответственно, любые непонятные вооруженные люди, это банды, в отношении которых силовики должны будут применять необходимые меры реагирования. Механизм амнистии позволяет мирным путем их разоружать, дает этим людям альтернативу, либо вернуться к мирной жизни, либо нарушить украинское законодательство и понести ответственность. Вы сходни с Воропаевым, что если да, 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 да. Украина пиде на выбор на Донбассе, будет абсолютно такая идеальная картина. Давайте так, 50 на 50. Скажіть, перше, в чому я абсолютно згоден, uh -huh. тому угоди мають виконуватися. Ми підписували І мінські угоди. Ми, їх угод... ми узгод... Ну, як підписували. Ми погодили мінські угоди. Більше того, ми згодилися на те, що вони стали реальним актом. Це вже не домовленості. Так. Після того, як їх. Взяла в свою основу резолюція Генеральної асамблеї ООН, Це міжнародно-правовий акт. Всі, хто розказує, що це якісь там фількіна грамота, хай заткнуться. Угу. Це найвищий рівень документу, який може бути. Це закон, який підтверджений Генеральною асамблея ООН. Тобто, це міжнародне це вже норма міжнародного права. Так. Такі угоди ми підписували в той момент, коли в нас була загроза прямого російського вторгнення, руйнування української інфраструктури, наступу на Київ, чого тільки не було. Давайте згадаємо чотирнадцятий і початок 15-го року. Просто згадаємо, що тоді було. Ми тоді були змушені йти на поступки. Тоді діяла. Нормандська четвірка в форматі 3 проти 1: Німеччина, Франція, Росія проти України. Реально ж, було, було. Ми пішли на це, щоб рятувати країну тоді. Там є багато речей, які нам дуже не подобаються, але угоди треба виконувати. Тому, перше, мінські угоди не можуть бути не виконані. Але. А далі пан Воропаєв, він же ж, як юрист, він є людина, який я абсолютно довіряю і поважаю, але він ще є представник певних політичних ків. Йому доводиться, його пов'язують з Ахметовим, так? Ну, його пов'язують в першу чергу з Ахметовим, його з Вягільським. Е, людина, яка ну, має своє певне політичне минуле і своє політичне майбутнє. Йому треба грати в певному ключі політичному. І тому йому треба робить... на це зважати, так? Йому треба на це зважати. І тому він робить деякі речі, як... заявах, які дуже неоднозначні. Пункт перший. Е, він, е, Говорить про фактично про змішаний порядок здійснення процедур. Давайте не Сама Росія відразу після е, узгодження мінських домовленостей дуже чітко поставила питання про порядок пунктів. Тому що ми тоді хотіли щось там зробити раніше, відновити кордон uh -huh. з Росією, наш контроль за цим кордоном раніше, ніж проведуться вибори. А Там сказали, ні, чекайте, в мінських домовленостях кордон ви починаєте діставати відповідність до України під контроль на наступний день після виборів. Все, номерація свята, але тоді Росія забула. А там до дня виборів. Повне не те, що каже Воропаєв, що після виборів відновиться дія українського законодавства. Ні, отут він сказав неправду. До дня виборів має бути повністю відновлена дія українського а законодавства А це проміжок часу. Це може бути будь-який проміжок, часу, це може бути і через це 10 років. Це Якісь додаткові угоди чи як Ні, це, є, це є виконання мінських домовленостей. Як їх робити, має вирішувати спільна моніторингова група, можуть вирішувати в нормандській четвірці, це політичний орган. Тому що мінські саме переговорна група, це тільки виконавці, це виконком. А ніби як парламент, який приймає законодавчі рішення для цього, ну, так, дуже умовно кажу, Це нормандський формат, тому що це міжнародна проблема. І тому. Вибори відбудуться після кількох речей, про які не сказав, на жаль, Воропаєв. Перше, збройних формувань після виборів не може бути. Вибори відбудуться тільки тоді, коли останній бойовик складе зброю. І зброя, там це все написано. Яка є російською, Росія визнала, що там є її зброя, буде вивезена в Росію. Зброя, яку Росія не визнала за свою, яка її знайшли в шахтах. Донецькі так. хлопці зрозумів, що це не можуть бути Але ні гради, ні говорять, гармати, що ні танки. Зброї це можуть бути тільки гранатомети і міномети, випущені mm -hmm. з радянського союзу або якісь там перші роки незалежності. Ця зброя має бути складена на склади під забезпечення охорону ОБСЄ, спеціальної місії. Всі інші моменти, плюс додатковий пункт контроль за кордоном, має під прийти не до України, а до ОБСЄ. Ще один пункт дуже важливий, про який забувається, фейкові утворення. Це є президенти ЛНР, ДНР, це є парламент, це є всі міністри, органи депутати, влади, так? які не визнаються депутати. Все крім органів місцевого самоврядування, яке мусить функціонувати. Воно все припиняє своє існування до виборів, а не після них. Цей теж момент дуже важливий, і головне, що стосується амністії. У нас прийнятий закон про амністію на Донбасі. Він не підписаний президентом в зв'язку з тим, що не наступили умови, за яких він може існувати, тому що він фактично стартує від моменту початку цього політичного процесу. Але там дуже чітко виписані умови амністії. Вони не передбачають, що якісь бойовики можуть потім десь брати якусь роль. Цей закон дуже чітко визначає, і з ним погодилися інші три сторони нормандського формату. Цей закон передбачає, що під абсолютно амністію підпадають всі сепаратисти. Всі. Тільки не ті, хто взяв в руки зброю. Кожен, хто взяв автомат і вистрілив не в рай... українського солдата, але над головою нехай а в напрямку українських окопів. Кожен, хто захопив вкрав хто сусіда машину зафіксує І хто скаже про цю людину, що вона стріляла над головою? Є... Чи в Цей закон треба читати. Він прийнятий ще в кінці 2014 року. Е... проголосований Верховною Радою. Там так детально все розписано. Там дуже складна судова процедура. Там є доказування. Там немає автоматичної то, що хочуть зараз ЛНР і ДНР, так званих автоматичну амністію для всіх. Там цього нема. Там кожна людина окремо по ній визначається, чи вона підпадає під дію 21 статті Кримінального кодексу про насильницькі злочини. Якщо він не зробив насильницьких злочинів, умовно беремо. От зараз в українській тюрмі сидить Нелі Штепа, так. мер Сов'янська. Нелі штепа за цим законом підпадає під стопроцентну амністію. Вона не брала в руки зброю, вона не забирала чужого майна, вона не гвалтувала, вона не вбивала, вона не вчиняла посягання на життя українських військовослужбовців чи правоохоронців. Той, хто взяв руки зброю і почав стріляти, не підпадає під ніяку амністію. Оцей момент, оці всі моменти визначені до дня виборів. Тому я ще раз кажу, от ми дуже широко зайшли, тому що щоб не зайшли, але дуже деталі. треба пояснювати ці моменти, тому але що... вони важливі, тому що вони означають те, що от коли говорить пан Воропаєв, що треба виконати Мінські домовиці, так, але їх треба скрупульозно, угу. пункт по пунктах. Розібрати Тарасе, не популярна думка, що Україна порушує мінські домовленості. Між тим, ви сказали, ми підписалися, але ми порушуємо, ми їх не виконуємо. Конкретно ще раз поясніть, будь ласка, які моменти ми б зараз мали виконати, а я не казав, що ми не виконуємо. Я сказав, що нам буде дуже важко виконати політичну частину мінських домовленостей, тому що перше морально важко собі уявити, морально важко, що люди, які закликали Путін приді. Що люди, які влаштовували референдум про відділення цих територій від України, не просто будуть стопроцентно звільнені від будь-якої відповідальності, а стануть найімовірнішими мерами, депутатами у цих містах. Я ще раз кажу, іде мова не про бойовиків, не по убивців, Про таких людей ви розумієте, що це важко, але є гірша річ. Ця річ полягає в тому, що є дуже багато провокативного елементу середині в Україні, які самі бояться будь-якої війни, які своїх дітей ніколи туди не пошлють, але кричать про війну до переможного кінця і жодних поступок. І перемога будь-якою ціною тільки не кров'ю моїх рідних і близьких. Це називається таких людей. Дуже багато, і вони дуже активно почнуть діяти у випадку, коли нам доведеться дійти до перших пунктів виконання мирного плану політичної частини. Давайте згадаємо Давайте один згадаємо. раз. Україна і скажіть, як вони діяти? Так, Я просто хочу нагадати річ, яка вже була. Україна поступилася на нас тоді, в 15-му році неймовірно тиснує. Я вже казав троє проти одного. було. це в 16-му році ситуація кардинально помінялася. Знову стало три проти одного, німеччина. Франції Україна проти угу. Росії сьогодні ми угу. маємо, а тоді були проти України так, троє. Так. І от в той момент з нас витиснули. Бова була, була така: ви бачите, дійсно ви виконуєте, Росія не виконує. Але давайте зробимо так: ви зробіть хоч якісь політичні дії, які йдуть далеко після безпекової частини, але зробіть щось політичне, щоб показати свою добру волю. Ми показали добру волю. Четверо людей в могилі. Голосування змін до конституції про децентралізацію, в якій окремим пунктом перехідних положеннях є пункт про те, що окремі райони до в окремих районах Донецької ганської області будуть води, буде діяти система, визначена окремим законом про особливості місцевого самоврядування. Не про особливий статус, а особливості місцевого самоврядування. самоврядування четверо mm -hmm. людей загинуло. Велика кількість людей скалічено. Партія свободи. Суд досі не відбувся над убивцями. Львівську облраду вчора чи позавчора захоплювали терористи з партії Свобода і Національного там, Корпусу. вимагаючи... Але свободівець Андрій Лєнко сказав, що це правильне спілкування депутатів з народом. Це є бандитизм, і вони вимагали помилування не просто атошників, вони вимагали помилування бандитів-убивців. Вони вимагали помилувати торнадівців. Давайте згадаємо, хто такі. Ви бачили їх в суді. Вони вимагали помилувати тих того, хто кинув гранату. Він же формально був угу. в АТО. Кинув гранату в наших хлопців, серед яких теж були хлопці, які вернулися за то. Ви вважаєте, їх можна милувати? Ви вважаєте, це можна допустити? Я, вважаю, я взагалі вважаю, що те, що досі та гнебок не в тюрмі. Це, це для мене виклик, це для мене зневага моєї країни самою собою. Ну, це окреме питання. Зрозуміло. Тому що вони зрозуміло. Ви зараз багато питань чіпляєте. пля. Просто так? я вам кажу, що от конкретно. Але добре, ситуація... що ви нагадуєте на фінансова, і тепер собі, оте, от що відбулося тоді, коли Україна зробила поступку західним партнерам і згодилася один пункт спробувати прийняти раніше, ніж закінчені бойові угу. дії. Тепер уявимо. Раптом станеться так. От раптом. Я в це не вірю, що це станеться найближче 3-4 роки. А раптом станеться Росія припиняє бойові дії, виводить всіх своїх військових. Там І ми мари, можемо проводити. Виводить вибори. техніку, виводить все. І ми маємо робити політичну частину. Ми маємо прийняти вибор закон про вибори на Донбасі. Так. Ми маємо остаточно затвердити вже оцей закон про ту так звану амністію, там переробити, доробити його остаточно вести в дію. І ми маємо починати там вибори. Ви собі уявляєте, що буде робити тоді в Україні? Але. Це питання не сьогоднішнього, не завтрашнього дня. Я сказав про 3-4 роки. Насправді є велика ймовірність, що найближчих 5-6 років не будуть виконані перші пункти мінських домовленостей. Перший пункт припинення вогню взагалі. Так. Другий пункт взагалі не Все. просто, а ми просто перші взагалі. не проходимо так, тому Ні, до ну ми, в принципі, ми відстрілюємося тільки коли починають по стріляти. Це дозволено mm -hmm. мінським домовності. Кожен порушник, той, хто відкрив вогонь першим. Аби я не тікаю, що і та я і та Я маю сторона, на увазі але... що припинення вогню з іншої сторони воно, воно не відбулося. Ну, ми теж відповідаємо вогнем. Тут же ні, ти, тут Але вже немає значення. Так. Війська не відведені, важкі озброєння і середнє озброєння не відведені. Ми ніби відвели. Хтось там обсє, каже, що є якісь сумніви, чи все відвели. Ну вони ж можуть в нас їздити перевіряти. Я вважаю, що ми відвели. Вони кажуть, що не все. Ну, якщо не все, то відведемо. З того боку, ж не відведено. Ми ж бачимо постійно дані. Доступ ОБС скрізь. Нема доступу. Ми немає. знаємо, що відбулося. Один вже американський член місії ОБСЄ загинув. Загинув. Так. Пове... Всіх на всіх по учасниках АТО. Не відбувся одне. Тобто все більше про що нема говорити. Скажіть, будь ласка, Тараси, ще раз остаточно поставити крапку в цьому питанні. Тобто, зі свого боку, Україна поки що жодного пункту не порушила, з жодним пунктом не зволікла щодо жодного питання, ми не допустили якихось помилок. Ми можемо ну, так сказати? Я вважаю, що так, обсє. Дає ухильчості від е, формулювання, воно ні разу не звинуватило Україну в прямому порушенні. Воно вживало формулювання. Обидві сторони не повністю виконують умови. умови. Але кілька разів, коли було прохання до представників ОБСЄ назвати конкретні порушення з українського боку, відповіді чіткої не було. Я розумію, що це така дипломатія для того, щоб якимось чином там стимулювати Росію, щоб не дістати повну обструкцію від неї. Тобто це причина. Я думаю, що це причина, Стимул але Росії. в мене немає даних, які би я міг сказати чітко Стокгольмський Суд Лунає новина, пише Лівий Берег, повністю задовольнив вимоги Нафтогазу до Газпрому за принципом «take or pay». Що маємо зараз? Тому що я не встигла вчитатися, що стокгольмський арбітраж повністю задовольнив вимоги Нафтогазу по контракту на поставку газу в Україну з 2009 року за принципом «take or pay» бери або плати. І, зокрема, йдеться про перегляд ціни в контракті на поставку газу з врахуванням ринкових умов, тобто що це означає? Це один з пунктів, чи от я маємо випадку... повне рішення. Давайте так. Я думаю, що поки що ми повного рішення не маємо. принаймні, це випиває угу. з цього тексту. Але коли появляється чисто журналістська інформація, репортерська інформація про рішення міжнародних судів, я би дуже стримався. Основний текст повний текст рішення. Буде не так скоро, може через кілька днів, можливо, через кілька тижнів. І в нього треба буде вчитуватися, тому що там може бути дуже багато сюрпризів. Позов Нафтогазу проти Газпрому. Позов Нафтогазу передбачав дві речі. Фактично, пункт перший це е, не до скасування цієї ціни юліної 450 доларів за тисячу кубів. Пункт другий це певні питання по транзиту, не виконання Росією е, умов транзиту. Вони не забезпечували угу. ту кількість транзиту, яку вони мали забезпечити. Так. Але бувший позов Газпрому до «Нафтогазу» постягне з України, тобто так. наша частина позову це 30 чимось мільярдів доларів до Росії. Претензія, по-моєму, а російська претензія до України за закладний, знову ж таки Тимошенко і жахою принцип бери або плати. Причому обвизначені чітко об'єми газу 52 чи 58 мільярдів кубів. Зараз ми жодного не купуємо. Ну достатньо нам було в принципі 20, навіть той час. Ми 50 з гаком мільярдів заклали, і ми їх мали брати за ціною 450 доларів. Росія за невикопаний в неї газ виставляє до нас претензію 50 мільярдів доларів. От угу. чи це передбачає, що всі наші вимоги, в тому числі і невизнання правильності оцього бри потискав прийнято, чи тут тільки по нашій частині задовільнича читаю а потім читаю це повідомлення угу. на сторінці Нафтогазу в соцмережі. Нафтогаз пише: стокгольмський арбітраж повністю задовольнив вимоги Нафтогазу щодо принципу Тейкопей. Далі буде багато крапка, але Тей Копей, ви правильно угу. кажете. Це один з пунктів, але це головний пункт. Якщо дійсно по ньому є задоволення на нашу адресу, на. Угу. Нашу користь, то це означає, що Росія мене програла є, в цьому процесі? У мене є одне трактування. Мені дуже б хотілося, щоб я в даному випадку виявився правий. З того, що ми почули, угу. до того, що ви зачитали, так. поки що випливає тільки Єдина фраза зачитала, одна така так. річ, що може бути, що суд задовільнив нашу вимогу, що бери або плати, могло бути. Тільки у випадку адекватних ринкових цін на газ, а не закладених 450 доларів, яких насправді не існувало такої угу. ціни. Якщо це така версія, то ми виграли повністю. То ми виграли але, і мільярд. Ми Росії виграли повністю у всьому. Але але, поки але що якщо на рівні з так, це поки що на рівні здогадок, тому що ми маємо тільки частину інформації. Ми не маємо відповіді. Ми маємо відповідь, що в цьому де в України проти Росії Україна виграла. В мене питання чи Україна не програє або не програла вже у позові Росії проти України. Там є друга частина. Тина, угу. оце мене поки що тривожить. Може там ]ся. значно більше санкції, там набагато небезпечніше. Тому що суд триває поки що. Лишаємося з, з нетерпінням чекати. Ну принаймні, це ознака того, що ну вже добрі новини. Вже є. Це вже хочу хайна. відкатитися на цей тиждень, який от зараз триває. Між тим вже тиждень маємо відрізок, і е, дуже важливі події відбулися за останній час. Цей саміт НАТО, так. і саміт G7, і зустріч Макрон-Путін, і завершення процесу ратифікації про угоду угоди про асоціацію. Так. На цьому тлі також вчора я цитувала видання, The Washington Post актуалізувалися знову розмови про те, що Америка збирається перезавантажити відносини з Україною і Росією, збираються зокрема з Росією домовлятися. Скажіть, будь ласка, до чого йдеться, як ви вважаєте, і чи не проспала Україна період, коли її становище було кращим? Ні, Мені здається, наше становище з самого початку було настільки ризикованим і непривабливим, що ми не мали що проспати. Ми і так десь угу. більш-менш вилізли з дуже дурної ситуації, коли Трамп хотів домовлятися з Росією, коли Трамп заявляв, що для Росія для нього партнерів і все інше, так. і Трампу цього не дали зробити. Очевидно, участь наша там мінімальна. Ну, хтось колись дав інформацію про Манафорта, який був у Трампа, і який є... Працював технологом в штабі партії регіонів. Ну ваш покірний сугадав uh -huh. цю інформацію. Uh -huh. Перший хтось її здав. Ну правда, цього не треба робити. Це незаконно, але злив е, матеріали слідства, які взаліто звивати не малися, але це дало свою певну роль. Uh -huh. Відповідно, інші речі відбулися, і Росія стала е, ну, токсичною. Для команди Трампа Трамп втратив кількох людей, які були жорстко зорієнтовані на Росію. Сьогодні вважайте, а це не просто метафора в даному випадку. Я думаю, що це не зовсім метафора. На Трампом постійно це висить. І це серйозна проблеба. І більше того, давайте подивимося ще одну маленьку штучку. Ви чули позавчора історія з Дерпаскою. Дерпаска так. готовий дати американській комісії в конгресі конгресовій комісії матеріали, які підтверджують факти участі Росії в виборчій кампанії проти Клінтон за Трампа. І... Мене питання, а Дерипаска ще живий? Живий. А в нього забрали російські підприємства після такої заяви? Ні, нічого не забрали. І в нашій, коли почали всі в нас кричати, експерти, ура, перемога, Росію мочить, олігархи від нього йдуть. А я відразу перша думка, така: ні, а це маленька підстава. Трамп, що це означає? Це означає, що для Росії Трамп вже окончательно не наш. А раз він не наш, пусть буде лучше слабий або мертвий, чим сильний і живий. Угу. Дерипаска виконав, якщо Дерепаска досі живий. Якщо в нього не забрали підприємств, так. то це означає, що Дерпаска виконує, пробує виконати функцію, згідно з якою він має максимально посабити Трампа. Можливо, довести справу до імпічменту в Америці, можливо, завдати таких ударів, щоб Трамп був слабким, абсолютно слабким президентом. Якщо він не наш, то хай буде слабкий. Оце мені пахне цим. Це ознака того, що в Трампа зараз крутяться, викручуються і вибирають тактику дій. Насправді, один з українських дипломатів, який має пряме відношення зараз до українсько-американських відносин, Хочу назвати прізвище, сказав дуже чітке формулювання в команді. Трампа вже визначилося, для них Росія токсична. Для них Росія персонально для їхньої команди жорстко небезпечна. Будь-які контакти з Росією але ж немає підтверджень, Так ви ссилаєтеся зараз на джерела в команді Трампа. Визначає так, так, як це наслід... приємні речі для наших вух, але ні, немає може підтвердження, так, так? підтвердження. немає. ми можемо судити по деяких речах, як кардинально міняється позиції представників команди Трампа того школа, який на початку минулого тижня заявляв, що Трамп роздумує, чи варта, чи не варта е зберігати санкції проти Росії. Угу. А Може, треба щось зняти, а може треба підтримати ініціативу Італії. Вишньою недавнішку ініціативу про відновлення G8. Такі ж були заяви. А в п'ятницю прозвучала дуже чітка заява. Знову ж самого Коєна, який ну, ніби не відзначається антиросійськими настроями. Він дуже чітко сказав. Трамп, і його адміністрація жорстко визначилися. Росія має піти з України, mm -hmm. Росія має відновити територіальну цілісність України. Росія має припинити конфлікт. Тільки після того ми можемо починати взагалі будь-які розмови про будь-які там може посаблення санкцій. Міняється трошки ситуація. Це під я не закінчив mm -hmm. фразу. Я би сказав приємно для наших вух, а не сказав не, є». А неприємна полягає в тому, що друга частина фрази була, що команда то визначилася, а Трамп досі не визначився. І Трамп ще не може до кінця для себе усвідомити, чи Росія для нього токсична чи не токсична. І от виходить ситуація. Знаєте, яка в Америці система влади я б її назвав таким словом антикрезі, хороше слово ідіота можете обрати президентом. А ідіот поганого нічого не наробить. Ви згадали інтерв'ю е, Дерипаски, і власне це навіть не інтерв'ю. Це історія. Я хочу пояснити просто слухачам, mm -hmm. щоб вони розуміли про що йдеться. Це історія, е, яка була опублікована в виданні The New York Times е, 27 травня. Конкретно вона називалася так: Росіянин домагається імунітету, щоб допомогти на слуханнях конгресу, і зокрема в цій статті йшлося на посилання джерел в конгресі про те, що. Що дерипаска е запитав в обмін на співпрацю з ним повний імунітет від можливого судового переслідування але? РБК видання Росія за два дні повідомило про те, що російський мільярдер спростував інформацію про те, що він прохав імунітет в обмін на співпрацю. Проте, власне, про співпрацю дійсно йшлося. Дійсно... Да. І ще раз повторюся: ця співпраця мала бути проти Трампа в показах проти нього. Угу. Я впевнений, що там мало бути сказано про якісь абсолютно вторинні другорядні російські фактори, так. тобто Путіна це би не зачепило, але це би серйозно вдарило потрапити. Трампу це було б знову підставою починати розмову про імпічмент. До імпічменту, мабуть, би не дійшов. А американський президент став би набагато слабшим. Росія але... це в принципі корисно. Але, але бачите, цікаво, цікаво дослівно процитувати Дирипаску, mm. як він коментує цю ситуацію. У мене дійсно є доказательства, которые, що, безусловно, неприятно для некоторых свидетельствует прямо о противоположном в отношении истории вмешательства России. То, что я якобы добиваюсь в этой мыльной опере чего-то большего, чем справедливость, является ложью. Представитель комітетів про розвідки і в палаті представників і в сенаті зв'язувались з моїм юристом в Вашингтоні, но не наоборот. Ось так. Він називає бачить Так, а давайте ключове слово. От покійний Михайлович часто в любив говорити: "А ключове слово в этой фразе?" Якабе Якабе Якоби, да? якоби, в кожному собі. А чому? Чому ви на нього називається? Тому що якоби інформацію надати, якоби отаку свою позицію проявити. Насправді, я ще раз кажу, я вважаю, що це підкинута інформація. Дерипаска мав зробити певну атаку, але вся справа в тому, що в конгресі сидять не ідіоти. На щастя, їхній конгрес не наша Верховна Рада. Угу. І вони. Дуже швидко оцінили, і вони зробили зрозуміли, що це виглядає фальшу і відмовилися приймати інформацію Дрипаска. Якщо Дрепаска ще й каже, що він не просив для себе ніяких імунітетів, імунітетів, то тоді взагалі здається не зрозумів, яка причина, чому вони відмовилися приймати його інформацію. Єдиний висновок, якщо вони віде, розуміли, що інформація є умисно фальсифікована з політичною метою, не проти конкретних злочинів, які робилися на території США, угу. а проти США і країни. Зрозуміло. Оце є титр формулювання, які дуже серйозні є в США. Це мені дуже подобається. У них зрозуміло від першої особи в ефірі телекомпанії Ера. Сьогодні був політолог Тарас Черновіл. Лишайтеся зерою.